10-ї на Інтері короткий підсумок головних новин ранку четверга. Мене звати Ольга Сеc. Вітаю. 17 ворожих обстрілів зафіксували українські військові на Донбасі. Бойовики знову гатять із важких мінометів 120-го калібру. Із забороненої зброї вели вогонь у районі Зайцевого. На інших ділянках вогневі удари з мінометів меншого калібру та гранатометів. Сьогодні окупанти атакували в районі Новотошківського. Минулося без втрат серед українських захисників. На передових позиціях армійців напередодні побував наш кореспондент Ігор Левонок. Його матеріал далі. Стрелковое оружие, крупнокалиберные пулеметы, гранатометы. І по лінії працює снайпер. Ось так, кількома словами, наші солдати розповідають про те, що відбувається на передовій. Селище Зайцеве. До мирних жителів прибула місія Червоного Хреста. Втім, російських найманців це не стримує. В ряди годи лунають вибухи й поодинокі ворожі постріли. Це РПГ. Олександрові 22. Хлопець пішов захищати Україну добровольцем, щойно досягнув повноліття. Сашко має досвід набутий під час запеклих боїв під Маріуполем. Відтоді все його доросле життя – це боротьба з окупантами. Були перемоги, але, на жаль, і втрати. Да, полгода назад у Водяном погиб мій лучший друг від польового снайпера з 3.38. Вистрілив прямо в голову. Активність ворожих снайперів наші бійці фіксують і тут. Зайцеве поділене лінією розмежування. Часто густо вогневі позиції ворожі стрільці з того боку облаштовують у спорудах, неподалік від мирних жителів. Якщо дома двохэтажні, на другий етаж залазиш, і нас видно тут, як на ладоні, грубо говоря. Буває, да, таке, що противник прикривається місцевими, щоб ми по ним не працювали, тому що... Місцеві ж не винуваті. А надто активними російські найманці стають, коли отримують зарплатню. Тоді їх можна і почути, і побачити. Ну як, чого? Боярка? Видали, по-моєму, за 4 місяці, чи щось таке. Ну, різко смілості набрались. Не чувствую зарплату їхній вакансі. А в контрольованій Україною частині Зайцева мирні жителі регулярно отримують пенсії. Раз на місяць у червону зону прибуває ось таке відділення банку на колесах. Броньований автомобіль під охороною поліцейських. Та як вам сказати? І спокійно, і неспокійно. Прилітає. Ну от моя сусідка прилетіла к двом сусідкам. А ще розповідають армійці-окупанти, останнім часом занадилися обстрілювати навіть цивільні автомобілі, які прямують до селища. Да, по гражданській машині одиночний постріл був. Слава Богу, там 2 метри або метр, ну не вистачило, щоб по капоту. Тож нашій групі військові побажали успіху і швидкості, аби не потрапити раптом у ворожий приціл. Із Донецької області Ігор Левонок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Затриманий у Польщі український активіст Ігор Мазур повернувся в Україну. Про це повідомили в МВС. За інформацією відомства, звільнення стало можливим через вчасне клопотання відомства. Мовляв, українське бюро Інтерполу відреагувало одразу після затримання і надало документи, які свідчили про зловживання Росії своїм правом звернення до цієї організації. Нагадаю, Ігоря Мазура затримали у Польщі 9 листопада на вимогу Інтерполу. Москва звинувачує українця в участі у бойових діях на території Чечні. Погрозами з бойовим пістолетом завершилася абсолютно штатна ситуація на дорозі у Рівному. Там патрульні зупинили автомобіль через порушення правил. Пасажири виявилися нетверезими, чинили опір та ще й погрожували всіх перестріляти. Більше розкажуть наші кореспонденти. Рівне, неподалік міського озера, патрульні зупинили позашляховик. У машині 4 чоловіків. Всі мали явні ознаки алкогольного сп'яніння, особливо пасажири, які поводили дуже зверхньо і зухвало себе. І на одне з зауважень припинити опір працівникам поліції, один з пасажирів спробував вийти з автомобіля, і в нього з рук випав пістолет, бойовий пістолет. Дебоширів затримали, тоді й побачили у водія на нозі електронний браслет. Виявився чоловік під домашнім арештом. У 2 із пасажирів уже теж були проблеми з законом, а ще один – колишній працівник міліції. Ну, це контингент, як би мовити, постійні клієнти поліції, тобто особи раніше судимі за тяжкі злочини. Що стосується працівника МВС, пенсіонера, який на сьогоднішній день на пенсії і здійснює адвокатську діяльність. Нам попередньо відомо, що дехто з цих пасажирів рейндж-ровера – це його клієнти. Колишній правоохоронець Сергій Авраменко, полковник міліції, і зброя його нагородна. Цей працівник, як ви говорите, бувший, він сказав, що моя воля, я б вас всіх перестріляв. Має такі досить впливові зв'язки і вже наперед погрожує працівникам поліції про те, що ми будемо мати досить багато проблем. Під час затримання так один патрульний постраждав, йому було нанесено легке тілесні ушкодження. У поліції нині відкрили провадження за опір. Кажуть, усім фігурантам справи загрожує до 3 років позбавлення волі. Зброя вилучена, патрони вилучені, автомобіль вилучений, перебуває на штрафмайданчику. Слідчі не вбачають, що ці особи можуть переховуватися від слідства, вони тут місцеві, відомі люди, тому якби підстав для того, щоб їх затримувати, слідчі не побачили. Поки слідчі вирішують, чи оголошувати підозру, колишній правоохоронець Авраменко раптово занедужав. Розшукати чоловіка вдалося в обласному центрі торакальної хірургії. Ми вислухали версію поліції, хочемо вашу. То ви не хочете? Які проблеми зі здоров'ям у пацієнта, дізнатися ми не змогли. Не на камеру сказав, вважає себе потерпілим. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. Все місто без тепла. У Світлодарську на Кіровоградщині досі не увімкнуло опалення. І уже тиждень там тривають мітинги. Коли людям дадуть тепло, з'ясовували мої колеги. Сотні людей на центральній площі Світловодська. Містяни розлючені. В жодній будівлі немає опалення. Калатруга сумасшедша. 10 градусів. Ні школи, ні садки, ні лікарні. Нічого не опалюється. Це 2 дітей. Вкладаємо бутилками, грілками, калоріфери включаємо. Біля себе ложимо. Це неправильно. Що епідемія грипу йде. У дитсадках дітей заводять в одну групу. Обігріваємо обігрівачами, якими забезпечили нас батьки нашого закладу, вихованців. От такого, як в цьому році, це вперше. От скільки я працюю в системі, то це вперше. От така сталася ситуація зараз. Школярі вже 3-й тиждень на вимушених канікулах. Треба буде це наздоганяти, це або зводити там якісь теми, не знаю. Це дуже складно, особливо для 9-11 класів, яким здавати екзамени. Тепла в місті немає, бо Нафтогаз не дає паливо, а не дає, бо борги багатомільйонні. Завинило теплогенеруюче підприємство «Світловоцьк Побут». Як виявилося, навесні цього року мер міста вивів із співвласників підприємства саму міську раду. І жодної бюджетної копійки приватному підприємству мерія тепер дати не може. Один із варіантів виходу з ситуації – керівництво теплопостачальника має взяти кредит на погашення боргу, а бюджетні установи нададуть аванс. Номінація складає 22 мільйона. По договору реструктуризації можна сплатити 14,4, заключити договор і отримати номінацію. Цих коштів підприємства повністю немає, але є в засновника 7 мільйонів. Він вносить на банківську гарантію ці кошти. І тоді найближчим часом Нафтогаз може дати номінацію, дати дозвіл на відкриття цього вентилю. Мера ж міста Валентина Козірчука від посади відсторонив суд. Йому та ще 3 посадовцям прокуратура оголосила підозру, бо Світловодськ Побут віддали в приватні руки, підробивши документи, стверджують правоохоронці. Щодо протиправного заволодіння часткою комунального майна у статутному капіталі спільного підприємства, поєднаного зі службовим підробленням, використанням завідомо підробленого документу, а також перевищенням службових повноважень державним реєстратором. Про загрозу зриву опалювального сезону в місті знали ще влітку, однак проблеми почали вирішувати лише після мітингів. І скільки часу піде на те, аби запустити всю систему, невідомо. А синоптики обіцяють, морози не чекатимуть і прийдуть вже наприкінці цього тижня. Богдан Вербицький, Олена Бринза, Володимир Ковакін, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Українська столиця може залишитися без однієї з переправ через Дніпро. Науковці дослідили знаменитий міст Патона і дійшли невтішних висновків. Споруда на межі руйнування. Перший у світі суцільно зварний міст невпинно точить іржа. Опірні металеві конструкції деінде потоншили вдвічі. Катерина Сирівкова розкаже докладніше. Першому у світі суцільно-зварному мосту минулого тижня виповнилося 66 років. За цей час його не реконструювали жодного разу, хоча вперше про таку необхідність заговорили майже 30 років тому. Скільки ще легендарний міст простоїть у такому стані, невідомо. Без належного піклування прогнози невтішні, адже термін його експлуатації вже давно вичерпаний. проводилася заміна тротуарів і плит, які на ньому знаходяться. Так само було великий ремонт покриття, з опорами не працювали. Численні майже щорічні ремонти асфальту та постійні затори. Попри це, крізь діри у покритті видно Дніпро. В місцях, де скопичилось сміття і де є протікання води під час дощів, накоплюється волога. І під цією вологою відбувається активна корозія металу. Минулого року іржа вже зруйнувала дві поперечні балки. Їх відновили, утім корозія набирає обертів. До того ж, щодня міст Патона витримує навантаження, на які не був розрахований. Спочатку це було близько 20-25 тисяч автомобілів на добу. От зараз міст пропускає, залежно від дня тижня, близько 100 тисяч автомобілів. Тобто це майже в 4 рази більше. У КМДА запевнили, гроші на роботи є. Оскільки міст Патона – це національна пам'ятка архітектури, змінювати його зовнішній вигляд заборонено законом. У Міністерстві культури наголосили, позбавляти міст цього статусу не бачать сенсу, адже реставрації він не перешкоджає. Утім, місцева влада наполягає саме на реконструкції. Його треба було б розширити ще на одну полосу, для того, щоб були повноцінні 4 полоси в одну і в іншу сторону. Це можна зробити при реконструкції, при реставрації цих речей зробити не можна. Ми будемо змушені робити реставрацію. А тим часом на металевих опорах іржа проїдає нові дірки. Дяка тому, що свого часу його спроєктували з великим запасом, то він працює навіть при тих пошкодженнях, які є зараз на ньому. Але може зруйнуватися в будь-який час. Треба врятувати те, що є, а потім уже думати, реконструювати його далі, чи що з ним далі робити. Тому що ми можемо втратити міст, а реконструювати вже буде нічого. Катерина Сирівкова, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер». Дональд Трамп шантажував керівництво України через Байденів. Про це під час слухань в Конгресі заявили повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор та представник Держдепу Джордж Кент. За їхніми словами, існував другий неофіційний канал спілкування, яким опікувався адвокат Трампа Рудольф Джуліані. Крім того, відкриваючи засідання, Адам Шиф, який очолює комітет з розвідки Палати представників Конгресу, заявив, що Джуліані також просував теорію, що Україна, а не Росія, втручалася в американські вибори 2016 року. В середині липня я почав усвідомлювати, що передумовою зустрічі, якої хотів президент Зеленський, були розслідування щодо Бурісма і непідтверджених звинувачень щодо втручання України в американські вибори 2016-го. Також було зрозуміло, що ці умови були ініційовані нетрадиційним каналом політики щодо України, який, як мені стало зрозуміло, був спрямований паном Джуліані. Мені стало відомо, що Руді Джуліані та інші, включно з Левом Парнасом та Ігорем Фрумманом, провадили кампанію з усунення посла Марії Йованович та її команди. Сильні зливи затопили Венецію. Нині там найбільша за півстоліття повінь. Через затяжні дощі рівень води у Венеційській лагуні піднявся майже до 2 метрів. Через негоду загинули 2 людей. Деякі туристичні принади довелося закрити. Особливо непокоїть міську владу, як зберегти собор Святого Марка, пам'ятку 12 століття. Напередодні невідомий чоловік вирішив покупатися просто на площі перед святиною. Місто вже підрахувало збитки – це сотні мільйонів євро. Влада Венеції звернулася до уряду країни з проханням оголосити в регіоні надзвичайний стан. Понад 3 мільярди фейкових акаунтів видали Фейсбук за останні півроку. І це на 200 мільйонів більше, ніж за попереднє півріччя. Більшість акаунтів було виявлено та ліквідовано протягом перших хвилин після їхньої появи. Тобто ще до того, як вони змогли стати активними і їх побачили інші користувачі. Раніше Марк Цукерберг заявив, що компанія має всі можливості, щоб запобігти будь-яким спробам втручання у президентські вибори в США, які відбудуться наступного року. Творча переробка відходів. У Йорданії художник викладає мозаїчні картини з битого скла. У нього вже є прихильники серед місцевої молоді. Як відбувається творчий процес митця та яка ідея стоїть за цим, дивімося далі. Раніше поважний викладач у школі мистецтва, а тепер художник-волонтер, який рятує довкілля. Так змінилося життя 31-річного Ахмада Мансари з йорданського міста Зарка, коли він усвідомив, яку загрозу несе скляний непотріб для планети. Недбало викинута на смітник пляшка може розкладатися до 4000 років. Тож чоловік вирішив боротися з екологічними проблемами як може, зокрема своєю творчістю. Тепер він з командою однодумців перетворює бите скло на видовищну мозаїку. Я мав щось зробити. Закопувати скляні відходи неефективно, адже вони розкладаються занадто довго. У майбутньому це призведе до неминучої екологічної катастрофи. На думку майстрів, творити прекрасне можна з будь-яких матеріалів, не обов'язково дорогих. В основі кожної картини – бите скло, яке Мансара з учнями знаходять на сміттєзвалищах. Спочатку його подрібнюють і сортують за кольором, а далі все залежить від фантазії митців. Одну використану скляну пляшку можна перетворити на зображення матері з немовлям на руках. Більшість мозаїк майстрів – це портрети відомих особистостей та картини на соціальну проблематику. Скло має свою особливість, додає блиску і привабливості. Тож ми даруємо нове життя скляному сміттю. Яскравий колір тари робить картину неймовірно красивою. Свої роботи майстри не продають, а лише демонструють на художніх виставках, щоб привернути до проблеми увагу громадськості. Ми вбиваємо одним пострілом двох зайців, наголошуємо на екологічних проблемах і розвиваємося в мистецтві. Мансара планує й надалі створювати картини і в такий спосіб надихати людей дбати про довкілля. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Принцу Чарльзу сьогодні виповнюється 71. Старший син британської королеви Єлизавети має всі шанси стати найстарішим королем, який посяде британський престол за всю історію країни. До нього найстарішим монархом в Британії був Вільям IV. Він став королем у 64. На відміну від минулого року, цьогорічне святкування буде скромнішим. Принц Уельський наразі перебуває в Індії з візитом. Пізніше до нього приєднається його дружина Каміла. Чергова витівка французького спайдермена. Цього разу скелелаз Ален Робер намагався підкорити будівлю в Парижі, що має понад 150 метрів. Він почав здійматися на бізнес-центр без будь-якого спорядження, проте на заваді йому стала негода. Усе могло завершитися трагічно, утім небайдужий відчинив Роберові вікно на одному з верхніх поверхів будівлі. Унизу спайдермена зустріла захоплена публіка. Робер відомий тим, що без страхування підкорив 100 висоток по всьому світові. Чао! Ось такі маємо сьогодні новини. Як розвиватимуться події цього дня, опівдні розкаже мій колега Олександр Васильченко. А я дякую вам за увагу і побачимося вже завтра вранці.